Докопатися до правди виявилося справою непростою. Спочатку правоохоронці шукали зниклого 25-річного жителя Шепетівки. Батьки хлопця звернулися до міліції із заявою про зникнення сина. Під час слідства стало зрозуміло, що молодика, скоріш за все, вбили. Вийти на підозрюваного допомогла автівка жертви. Її знайшли на подвір'ї місцевого автомайстра. Той, аби відвести від себе підозру, тривалий час годував правоохоронців байками. Підозрюваний першопочатково давав різні покази. Перші, які полягали в тому, що потерпілий, приїхавши до нього, взяв у нього енну суму грошей та поїхав у місто Рівно, залишився під завдаток автомобіль. Інші покази, які він поміняв пізніше, він казав, що потерпілий помер у нього самостійно своєю смертю. В нього на подвір'ї в автомобілі, після чого він з метою заволодіння автомобілем втопив потерпілу в кар'єрі в Шепетівському районі, але тілесних ушкоджень будь-яких йому не спричиняв. Зрештою, підозрюваний все ж розповів правду, яка виявилася не менш приголомшливою, аніж попередні вигадки. Душогуб повідомив, хлопця вбив, бо той не хотів віддавати 350 гривень за ремонт автівки. Останнім аргументом в суперечці стала сокира. Подумав, що він мені хоче запричинити шкоду. Я в відповідь ударив його. Чим вдарив? Топором. Перетягнув тіло в сусідній сарай. Як перетягнули тіло? Взяв під руки. Кров капала? Ні, не капала. Я накинув на голову йому куфайку. Замотав. Перетягнув сарай. Там була викопана яма. Мав бути септик робитися. Я вирішив його в ту яму скинути і закопати. Потім душогуб спалив усі закривавлені речі, а мобільний телефон жертви викинув у сусідній Славуті, щоб тіло шукали там. Утім, усе це не допомогло зловмиснику уникнути відповідальності. За скоєне чоловікові світить до 15 років за ґратами. Наразі йому оголошено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Міра покарання, яке передбачена від 7 до 15 років позбавлення волі. Підозрюваного обрано запобіжний заход у вигляді взяття під варту. Юлія Стафурова, Шепетівський район, для інформаційного випуску.